основні меседжі тут були, торкалися і історії, і сучасності України. І це дуже важливо, що просто президент і говорив про ці справи, які дуже важливі для поляків. Наприклад, вовинська різня, це ну, для нас досить важливо. Президент цього точно не сказав, але це якби був такий, згадав про це, про ці спори між поляками та українцями. Тобто це важливо для нас. Що важливо теж, що президент сказав, що це не може бути перешкодою для наступних якихось наших контактів поляків і українців. І це теж досить важливо, тому що є сили такі в Польщі, але вони маргінальні, які стараються грати просто цей справою, справою Волині. І теж мені здається, що досить важливо, що сказав, що на тим користується завжди третя сила на якісь там конфліктах польсько-українських. Що ще важливо, мені здається, це справа... Що ще важливо, це справа Євросоюзу і справа війни. Досить важливо, що польський президент сказав, що це війна, що це дійсно війна між Росією та Україною. І що Польща буде підтримувати Україну і буде теж старатися, щоб Україну підтримували інші країни Євросоюзу і Заходу. Це був гарний виступ президента європейської країни. І в цьому сенсі, я думаю, можна було б цим і обмежитись. Але оскільки сам президент Комаровський кілька разів повторив, що Польща є особливим партнером України, то, безумовно, було приємно почути, що він в черговий раз підтвердив бажання Польщі бачити Україну в об'єднаній Європі, що означає іншим словом Європейський Союз, хоча він не назвав це слово Європейський Союз. Мені також пригадалося, оскільки пан Комаровський вже достатньо багато часу президент Польщі, що він свій час більше 25 разів зустрічався з президентом Януковичем. Час, коли якраз Україна не наближалася до Європи, а віддалялася. В цьому сенсі я хотів би, можливо, не стільки як політик, а як людина, яка займається політичним аналізом, як дослідник, почути його погляд на те, чому ця особлива позиція Польщі не унеможливила відкат України від демократії за часів Януковича. Ну і безумовно, мені б дуже хотілося, я не знаю, чому це не трапилося, оскільки президент Польщі виступав у Верховній Раді. Він стояв фактично перед першим рядом, де в першому місці є місце Надії Савченко. Я думаю, було б цілком доречно, говорячи про солідарність, підтримку і проголошуючи гарні слова, потрібні слова про вашу і нашу свободу, згадати в цьому контексті і Надію Савченко.